Прошу підтримати питання щодо надання слова. Щодо надання слова Бориславу Березі, народному депутату. За 42, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, щодо перенесення, маю можливість поставити тільки після затвердження порядку денного. Будь ласка, пане Бориславе, ми традиційно просимо колег вкластись в регламент 3 хвилини. Просили би вас зрозуміти нашу позицію. Вітаю, шановні київські колеги. Про що я хотів з вами поговорити? Верховна Рада вночі прийняла такий законопроект, дуже сумнівний, про готельний збір, де є велика проблема. Проблема, про яку ми тільки що спілкувався з представниками American Commerce Chamber, Американської торгово-промислової палати. Вони кажуть, що вони не розуміють, як таке може бути, коли по відношенню до іноземців збір є 1%, а до українців 5%. Мабуть, вони розуміють, що Україна хоче запропонувати, щоб для українців візи в Америку та інші країни коштували дорожче. Щоб з українців в інших країнах збирали більше грошей, коли вони приїжджають до Парижу, до Нью-Йорку, до Відня та інших міст. Я пояснив, що це недолугий законопроєкт, який ми виправимо, але вона мені показала, що таке буде прийматися представниця цього органу. Сказала, що таке може бути прийнято тут, в Київраді. Я сказав, що ні, що ви. Тут сидять розумні люди, які самі їздять і не хочуть, щоб до них застосовували саме таке ж відношення. Саме тому я зараз звертаюсь до вас і хочу попросити, по-перше, я хочу, щоб ви зрозуміли, така нерівність не може бути, бо це може бути дійсно проблемою в наших відносинах з іноземцями, з другими країнами, з іншими країнами. Це по-перше. По-друге, дуже велика кількість іноземців мешкає в Києві, залучає сюди гроші, це офіційні делегації, і вони повинні теж сплачувати такий збір. Але наші, наприклад, представники, коли працюють так в інших країнах, вони цього не роблять. І по-третє, давайте зрозуміємо, що таким чином цей бізнес буде частично загнаний в сірий сегмент економіки. Тому я вас прошу бути раціональними, порозумітися на цьому та прийняти найменшу ставку, яка тільки можлива – 0,5%. Чому? Я поясню. Тому що краще отримувало, щоб гроші бюджет, аніж правоохоронці та ті, хто будуть кришувати ці котельні комплекси та інше. Я розумію, що ви не мешкаєте в київських готелях та хостелах, але Києву потрібні нові туристи, Києву потрібне залучання цих грошей. Тому буду дуже вдячний, якщо ви будете приймати такі закони. І щоб ви зрозуміли, наприклад, представляєте собі, якщо голова Київради, мер Києва, наприклад, поїде до Барбадосу, а там з нього будуть знімати більше, ніж будь-якої іншої людини. Чи хочете ви такої нерівності до відношення до вашого керівника? Я вважаю, що це було б не дуже коректно. Давайте будемо коректні один до одного і будемо все ж таки робити щось таке, що було, щоб сприймалося у всьому світі як нормальні процеси, а не як відродження якісь нерівності. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви приймете таке зважене та раціональне рішення. Дякую. Дякуємо вам за виступ, пане Бориславе. Колеги, згідно домовленості, яку ми мали по тому, що не розглядаємо сьогодні підрозділ 3.6, ставлю на голосування. Колеги, прошу уваги, тому що потрібно 61 голос, якщо є наполягання, по перенесенню підрозділу 3.6 на другу половину пленарного засідання для того, щоб не розглядати сьогодні це питання. Перенесення. Підрозділ 3.6. Ставлю на голосування, колеги, прошу підтримати. За 63, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, також хочу вас поінформувати, що
В президію надійшли листи від суб'єктів подання в першому розділі пункту першого та пункту шостого, де суб'єкти подання в зв'язку з доопрацюванням просять виключити ці питання з порядку денного для доопрацювання суб'єктами подання. Ставлю на голосування виключення пункту першого з розділу першого. Щодо виключення, прошу підтримати, колеги. За 66, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Колеги, також просить зняти суб'єкт подання пункт 6. Були зауваження в Олександра Омельченка на Погоджувальній раді з цього приводу. Суб'єкт подання погодився, буде допрацьовувати цей проект рішення. Ставлю на голосування питання щодо виключення пункту 6 з розділу 1. Виключення з порядку денного на допрацювання. Пункт 6 розділу 1. За 67, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Колеги, далі щодо наповнення і зняття. Юрій Сиротюк, будь ласка. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановні колеги, сьогодні дивним чином в порядку денному повторно з'явилося питання 3-4-6. У мене декілька пропозицій. 3-4-6. Пропоновування публічним акціонерному товариству «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті» договор оренди земельної ділянки для експлуатації та обслуговування адміністративного будинку та господарських будівель на вулиці Пушкінській, 14. Товариство, жодного будинку чи адмінбудівлі на вулиці 14 немає. Жодного центру обслуговування пасажирів немає. 93% акцій належить ТОВ «Солідактив», яким володіє мешканка Об'єднаних Арабських Еміратів Макеєва Антоніна Хасанівна. Відповідно, ми розглядаємо, що цим проектом рішення буде відкрито можливість забудувати вільну зараз ділянку. Тому прошу, і я просив це на минулій Погоджувальній раді, це рішення не набрало достатньої кількості голосів, виключити це рішення з нинішнього порядку денного. І в мене є ще декілька пропозицій. Володимир Володимирович, пункт 3-4-6 виключити з порядку денного. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Сиротюка. Пункт 3-4-6 виключити з порядку денного. Визначаємось. За 36, проти 0, утрималось 25. Рішення не прийнято. Наталя Маноїленко, з цього приводу. Наталя Маноїленко, готується Юрій Сиротюк. Прошу надати слово Різаку Михайлу Васильовичу. Це помічник народного депутата Вадатурського. У нього є звернення від народного депутата до Київської міської ради. З якого приводу? І збори, туристичний збір. Пані Наталю, обов'язково поставлю вашу пропозицію на голосування. Єдине, під час розгляду вже цього проекту, після затвердження порядку денного в цілому. Юрій Сиротюк, прошу. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановні депутати Київської міської ради, в порядок денний випадково, я вважаю, потрапило абсолютно корупційне питання 371 про внесення змін до рішення Київської міської ради від 18.11.2008 року. Йдеться про земельну ділянку, яка належить до комунальної власності. Це реконструкція ринку, так званого Печерського ринку. Ми вчора розглядали це питання на Погоджувальній раді. Більшість голів депутатських фракцій вимагає зняти це питання розгляду по порядку денного. Прошу зняти питання 371 Печерський ринок, яке чомусь повторно внесено на сесію міської ради. Дякую. Ставлю на голосування. Прошу визначатись, колеги. Визначаємось. Щодо зняття голосуємо.
За 40, проти 0, утрималось 28. Рішення не прийнято. Будь ласка, Вікторія Муха. Вікторія Муха, фракція «Солідарність». Я би просила виключити із порядку денного і перенести на наступне засідання пункт 3.5.9 про надання в оренду земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю АВТ Кампані для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі на вулиці Академіка Булаховського, 5. Це мій виборчий округ. За цією адресою значиться декілька будівель. Перша – це ринок Регіна, на який постійно надходять скарги мешканців. І друга – це територія біля складів агромату, на якій чи то парковка розміщена, чи то дивні будівлі, які не є капітальними спорудами для додаткового опрацювання. Дуже сподіваюся на підтримку. Дякую. Ставлю на голосування, колеги. Прошу визначатись. За 65, проти 0, утрималось 2. Рішення прийнято. Олег Макаров, прошу. Володимир Володимирович, я хотів би дізнатися щодо підстав включення в порядок денний земельних питань повторно, які не були в попередньому порядку денному і які можуть попасти в порядок денний лише за ініціативою суб'єкта подання в разі, згідно регламенту, в разі, якщо було не було набрано необхідної кількості голосів, то повторно в порядок денний може попасти питання тільки за ініціативою суб'єкта подання. От у нас в пункті 3.3 таких питань два нових, яких не було в попередньому порядку денному. В пункті 3.4 також два, в пункті 3.5 їх з десяток. Я хотів би чітко відповідь отримати. Хто звернувся до міського голови, бо тільки міський голова може поставити в порядок денний, хто звернувся до міського голови з проханням поставити це питання в порядок денний повторно? Прізвище, посаду і яким чином це було зроблено. Або, можливо, міський голова з власної ініціативи це зробив, то тоді хай мені дасть відповідь, коли видуже, прийде нам на пленарне засідання, дочекається земельних питань і дасть відповідь, що він особисто, наприклад, таку ініціативу проявив. Я хотів би чітко знати ініціатора. Дякую. Я дам вам чітку відповідь, і не потрібно турбувати і чекати з цього приводу київського міського голову. Ініціатором включення ці питання з'явились в порядку денного, включив київський міський голова за ініціативою президії Київської міської ради в тому порядку, який ми йому з вами після засідання президії направили і рекомендували затвердити порядок денний в такому вигляді. Суб'єкт подання звернувся до профільної комісії. Профільна комісія під час засідання президії внесла ці проекти рішень. Рішення президії було з цього приводу прийнято. Київський міський голова з цього приводу прислухався до рекомендацій президії Київської міської ради, до якої входять голови комісії, голови фракцій, і прийняв відповідне рішення, як і передбачає регламент міської ради. Колеги, працюємо далі по регламенту. Якщо немає більше пропозицій, ставлю на голосування питання. Колеги, прошу займати свої місця. Щодо затвердження порядку денного в цілому. За порядок денний в цілому, колеги, прошу брати участь в голосуванні. За 65, проти 10, утрималось 10, рішення прийнято. Проти 0, підказують мені, я не сказав, 65 за, проти 0, утрималось 10, рішення прийнято. Колеги, також була на Погоджувальній раді з нами домовленість, маємо два проекти рішення, які стосуються однієї теми. Вони стоять під пунктом 26-27 в розділі першому. Є депутатський проєкт рішення, є проєкт рішення за поданням київського міського голови, представників депутатського корпусу. Також є пропозиція розглянути їх в другій половині нашого пленарного засідання. Ставлю на голосування питання щодо перенесення цих питань порядку денного. Порядок денний затверджений в цілому, в нас голосування процедурне. Прошу визначатися щодо зміни черговості. Пункти 26-27 переносимо.
За 74, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Отже, колеги, сформований порядок денний, розуміємо, як будемо працювати, але перед тим, як перейти безпосередньо до розгляду цих питань, мусимо виконати норму частини 9 статті 34 регламенту Київради і звернутися до депутатського корпусу про наявність у будь-кого реального чи потенційного конфлікту інтересів стосовно будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність у будь-кого відомостей про конфлікт інтересів у іншого депутата Київради. Колеги, я на стенограму хочу сказати наступну інформацію. Я як головуючий на пленарному засіданні, колеги, це важливо для всіх, в тому числі для органів, які контролюють правильність заяви про конфлікт інтересів. Я на стенограму заявляю про те, що як головуючий вважаю особисто підписану заяву про наявність конфлікту інтересів і подану заяву до президії як особисте повідомлення про конфлікт інтересів. Будь ласка, Вадим Сторожук. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, дякую за вашу заяву на стенограму. Дійсно, що нам, які тим людям, які несуть свої зобов'язання як депутати Київської міської ради, доволі часто доводиться тим, хто це хоче, робити заяви такі, хто може. Так от, в порядку статті 28 закону України про запобігання корупції та статті 8 регламенту Київської міської ради пропускає можливість виникнення в мене конфлікту інтересів при розгляді та прийнятті проекту рішення питання номер 43 розділу 3.10 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватному акціонерному товариству акціонерна компанія «Київводоканал» на вулиці Колекторній 1 у Дарницькому районі міста Києва для експлуатації та обслуговування насосної станції з грабельним відділенням, яке включено до порядку денного пленарного засідання саме сьогодні на 31 число першого місяця 2019 року. Дякую. Дякую, Вадим Павлович, за заяву. Колеги, чи ще будуть заяви з приводу конфліктів інтересів? Я не бачу бажаючих це зробити, тому переходимо до розгляду питання про депутатські запити. Я коротко зачитаю авторів і суть депутатських запитів. Надійшло їх 30 штук протягом цього часу. Отже, колеги, два запити від Прохора Антоненка, перший до Київського міського голови щодо самочинного будівництва на земельній ділянці в межах зеленої зони біля ставка номер 15 у Святошинському районі. Другий також до міського голови щодо припинення діяльності незаконних закладів, які реалізують сурогатний алкоголь в межах вулиці Булаховського у Святошинському районі. Від Михайла Буділова до Київського міського голови щодо виконання робіт по видаленню напівпаразитичних кущів омели на території масиву Лісовий в Деснянському районі міста Києва. Від Вадима Васильчука два запити. Перший до міського голови щодо будівництва Подільського мостового переходу через річку Дніпро в місті Києві. Інший до директора департаменту фінансів щодо міської комплексної цільової програми «Освіта Києва» на 2019-2023 роки. Від Володимира Гончарова до Київського міського голови щодо завершення будівництва та введення в експлуатацію дороги на вулиці Чавдар у Дарницькому районі. Два запити від Сергія Гусовського до директора департаменту земельних ресурсів. Перший щодо надання інформації про ряд земельних ділянок в Шевченківському районі. Інший до Київського міського голови щодо міжнародного конкурсу проєктів меморіального комплексу Національного історико-меморіального заповідника «Бабин Яр». Від Юрія Дідовця депутатський запит до Київського міського голови щодо незадовільного розгляду депутатських звернень номер 08-279-08-027-836. Наступний від Івана Картавого до Київського міського голови щодо виконання робіт з утеплення фасаду будинку номер 13, а також до голови Деснянської районної місті Києві адміністрації щодо незаконної торгівлі алкоголем на вулиці Онородя Бальзака, 60. Від Олега Костюшка цілий ряд запитів. Перший до директора департаменту транспортної інфраструктури щодо надання інформації про замовника будівництва наземного переходу. Наступний до директора юридичного ліцею імені Ярослава Кондратєва щодо усунення причин підтоплення підвальних приміщень багатоквартирного будинку за адресою
проспект Повітрофлотський, 51. Наступний до директора департаменту житлово-комунальної інфраструктури щодо неналежного теплопостачання за адресою проспект Повітрофлотський, 43. Наступний також до директора департаменту житлово-комунальної інфраструктури щодо створення реєстру підключень багатоквартирних будинків до комунальних послуг. І крайній запит від пана Олега до директора департаменту з питань державного архітектурно-будівельного контролю щодо вирішення питання безперешкодного руху через вхідну групу під'їзду номер 3 на вулиці Ернста 2. Від Марини Кочур два запити, обидва до міського голови. Перший – щодо включення адреси на вулиці Йорданська, 7 до адресного переліку об'єктів для виконання робіт з капітального ремонту в межах бюджетних призначень на 2019 рік, затверджених Департаменту транспортної інфраструктури. А наступний – щодо включення адреси по вулиця Йорданська, 9Д до адресного переліку об'єктів для виконання робіт з капітального ремонту в межах бюджетних призначень на 2019 рік. Від Святослава Кутняка цілий ряд запитів до Київського міського голови. Перший – щодо прискорення процедури прийняття на баланс КП «Київтеплоенерго» засобу обліку теплової енергії в будинку номер 3 на вулиці Малокитаївській в Голосіївському районі. Наступний – щодо проведення поточного ремонту сходів та облаштування вуличного освітлення між вулицею Печеніською та Соляною в Шевченківському районі. Наступний – щодо відновлення послуги централізованого теплопостачання належної якості в будинку номер 2 на вулиці Лятошинського в Волосіївському районі. Від Олега Макарова депутатський запит до директора департаменту інформаційно-комунікаційних технологій виконавчого органу Київської міської ради щодо функціонування міських програмних продуктів. Від Володимира Назаренка три запити. Перший – до Київського міського голови щодо перенесення вузла обліку теплової енергії до житлового будинку на вулиці Виборській, 28 у Солом'янському районі. Наступний – до начальника Солом'янського управління поліції Головного управління Нацполіції в місті Києві щодо бездіяльності територіального відділу поліції номер 4 Солом'янського управління Національної поліції в місті Києві. Крайній запит до директора департаменту земельних ресурсів щодо надання інформації про результати обстеження земельних ділянок. Від Миколи Негрича запит до директора КП «Київтеплоенерго» щодо перебою в роботі мережі опалення будинку номер 36А на проспекті Відрадному у місті Києві. Від Олени Овраменко депутатський запит щодо розгляду альтернативного проєкту будівництва Подільського мостового переходу у частині лівобережних підходів в Дніпровському районі. Київському міському голові адресований цей запит. Два запити від Юрія Сиротюка до Київського міського голови щодо розгляду розкладу руху автобусного маршруту номер 49. А також до Київського міського голови щодо рівня захисту комплексної системи безпеки «Безпечне місто». І крайній на сьогодні депутатський запит від Павла Тесленка до Київського міського голови щодо демонтажу аварійного старого центрального теплового пункту, розташованого на прибудинковій території будинку номер 3 на вулиці Макаренка у Дніпровському районі міста Києва. Шановні колеги, наразі це всі депутатські запити, які згідно регламенту надійшли до секретаріату Київської міської ради. Чи є бажання у когось з депутатського корпусу якісь з цих запитів озвучити окремо для депутатського корпусу і киян? Будь ласка, Олена Овраменко, готується Вадим Васильчук. Прошу. Фракція «Солідарність», Овраменко Олена. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги, до мене надходять чисельні звернення занепокоєних мешканців Дніпровського району Райдужного масиву щодо будівництва лівобережних підходів до Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Люди стурбовані тим, що запроєктований перехід зруйнує екосистему мальовничої перлини Дніпровського району Райдужного масиву озера Радунка. Тому ми просимо найближчим часом надати комунальному підприємству Київській дирекції шляхотранспортних шляхів альтернативне вирішення підходів до Подільсько-Воскресенського переходу з вулиці Алішеронової з одної сторони і з вулиці Бальзака з іншої сторони. Дуже дякуємо і чекаємо на вичерпну відповідь. Дякую. Дякую, пані Олена. Будь ласка, Вадим Васильчук.
Вадим Васильчук, київська команда. У мене таке враження, що у нас Подільський міст уже скоро буде як Кощеєва скриня, в якій ви берете спочатку летить качка, потім тікає заєць, потім випадає яйце, а потім ми говку знаходимо. І нарешті знаходимо, так ми шукаємо проєкт ТЕО. Уже з 2016 року, 3 роки ми працюємо над тим, фактично надіслали 27 різних запитів і звернень, щоб нарешті отримати, куди і як ми будуємо міст. Недавно наш мер заявив про те, що ми добудовуємо міст і все буде гаразд за півтора року. Це дуже гарна новина. Я думаю, раді будуть і мешканці Дніпровського району, і Деснянського, що ми нарешті матимемо новий міст. Але у нас є питання. Досі немає ні техніко-економічного обґрунтування, ні проекту лівобережних та правобережних нових підходів для того, щоб зберегти озеро Радунка. Постійно виконавчий орган влади розказує, що він робить відповідний проект, що він в процесі, але досі цей проект не розроблений. Тому у нас, відповідно, є такі запитання спільно з громадою. Прошу їх заслухати. Надати інформацію, на якій стадії знаходиться будівництво Подільського мостового переходу через річку Дніпро та вказати терміни початку і закінчення виконання будівельних робіт на даних ділянках. Надати план схеми будівництва Подільського мостового переходу через річку Дніпро в місті Київ. Надати копії дозвільних документів, на підставах яких проводяться будівельні роботи Подільського мостового переходу. На яких ділянках Подільського мостового переходу проводяться роботи та вказати терміни початку і закінчення виконання будівельних робіт на даних ділянках. Повідомити, на яких ділянках планується проведення будівельних робіт найближчим часом, вказати, в які терміни будуть проводитись дані будівельні роботи. І останнє. Надати план-графік виконання робіт будівництва Подільського мостового переходу через річку Дніпро на 2019-2020 роки. Дякую. Дякую, пане Вадиме, пані Олена, всім колегам, які звернулись з запитами. Сподіваюся, що вони будуть задоволені, питання і порушення в них будуть позитивно вирішені. Колеги, прошу займати свої місця. Ставимо на голосування питання щодо підтримки депутатських запитів. Ставлю на голосування, колеги, питання щодо підтримки депутатських запитів. За 72, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую вам, колеги. Маємо можливість переходити до розгляду питань, які були внесені до порядку денного в порядку невідкладності. Першим було внесено питання, і наполягав Володимир Дмитрович на його розгляді, першочергово питання, яке стосується внесення змін до рішення Київської міської ради від 23 червня 2011 року номер 242/56/29 про встановлення місцевих податків і зборів у місті Києві. Я запрошую до доповіді директора департаменту Рєпіка Володимира Михайловича. Будь ласка. Доброго дня, шановні присутні, шановний головуючий. Проєкт рішення, який пропонується на ваш розгляд, є похідним від тих змін, які внесені до Податкового кодексу. Компетенцією Київської міської ради є встановлення ставок місцевих податків і зборів. І, власне кажучи, необхідність в зв'язку зі зміною механізму нарахування податку, необхідність встановлення ставок є на сьогоднішній день предметом цього рішення. По результатам опрацювання статистики минулих років і тих підходів, які запропонували наші колеги в інших регіонах України, на підставі консультацій з асоціаціями органів місцевого самоврядування, було запропоновано для внутрішнього туризму встановити ставку 0,5%, для в'їзного туризму ставку 1%. Дуже багато дискусій зараз викликало, і це є, ці посили є від виступаючих на сьогоднішньому засіданні Київської міської ради стосовно справедливих, несправедливих ставок, справедливо-несправедливого розподілу. Я би в своїй доповіді зараз не хотів зупинятися саме на цих питаннях, вважаючи, що через відповіді на запитання можливо дати більш розширену відповідь на ті чи інші предмети регулювання цього рішення. Крім цього, зазначу, що за рішенням, яке було розглянуто на постійній комісії
з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Було прийнято як висновок комісії, що долучається до поданого проєкту рішення перегляд ставок по податку на землю для окремих груп платників податків. В цілому це складає цілісне збалансоване рішення. Просив би підтримати. Дякую. Якщо будуть запитання, готовий на них відповідати. Ви завершили, Володимир Михайлович? Колеги, звертаюсь до всіх, хто записався до обговорення. Ми будемо голосувати спочатку цей проект рішення за основу. Всі, хто має правки, я прошу знятися зараз з запису і записатися на озвучення правок вже після того, як документ буде прийнято за основу. Будь ласка, Наталя Мануйленко. Готується Володимир Бондаренко. Я прошу надати слово Різаку Михайлу Васильовичу із зверненням від народного депутата Вадатурського. Дякую. Колеги, ставиться питання щодо надання слова на пропозицію пані Мануйленко. Пані Мануйленко, прошу забезпечити можливість присутності в залі виступаючого в разі підтримки. Колеги, щодо надання слова, визначаємось. За 68, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Я запрошую шановного пана до трибуни. Володимира Михайловича, прошу дати можливість мати виступ. Будь ласка, запрошую вас до трибуни. Прошу вкластись в регламент 3 хвилини. Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати. Ближче до мікрофона, прошу. Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати Київської міської ради. Я Різак Михайло Васильович, помічник народного депутата від фракції Блоку Петра Порошенка Вадатурського Андрія Олексійовича. Хотів звернути увагу на звернення народного депутата з приводу ставок туристичного збору. Зокрема, як вам уже повідомляли, є критичне питання в цій частині з боку іноземців, а також громадян України. Насправді, податковий кодекс говорить не іноземці і громадяни України, а говорить про в'їзний і внутрішній туризм. За податковим кодексом йде мова про резидентів і нерезидентів. Як вам відомо, резиденти і нерезиденти, іноземна особа також може бути резидентом України, якщо вона проживе 183 дні. Фактично, в податковому законодавстві виникає ситуація, коли особа, проживши 183 дні, стане резидентом, а в неї зібрали збір у перші місяці, перші півроку календарного року, і цей збір буде сплачений як нерезидентом. І навпаки. Тобто, якщо буде різна ставка до суб'єкта господарювання, до готелів, до хостелів, до інших об'єктів розміщення, тимчасового розміщення, фактично буде неправильно нарахований туристичний збір за різною ставкою. І в подальшому до суб'єктів господарювання будуть здійснюватись податкові перевірки, суб'єкт господарювання буде притягатись до відповідальності, і так само і особа, яка здійснила ці нарахування. В зв'язку з цим народний депутат Андрій Вадатурський переконливо просить вас розглянути можливість зрівняння цієї ставки, щоб незалежно від правового статусу, який може в динаміці змінюватися і впливати на розмір цього податку, була єдина ставка, і суб'єкти господарювання не піддавалися тотальному тиску з боку податкової в подальшому і не піддавалися санкціям за неправильно нараховані збори через зміну правового статусу. Дякую за увагу. Дякуємо вам за ваш виступ. Сподіваємось, що наступного разу зможемо бачити особисто народного депутата. Ми з радістю надаємо слово нашим колегам з Верховної Ради. Будь ласка, Володимир Бондаренко. Володимир Бондаренко, будь ласка. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, ми от на Погоджувальній раді, потім деякі консультації відбулися, мені здається, знайшли компромісні варіанти. І цей податок, який вразив багатьох власників автомобілів та багатьох мешканців міста Києва, його
ми повертаємо до тих позицій, які він демонстрував в минулому році, і дещо понижуємо там, де можна. І тому я просив би підтримати це рішення у варіанті, який пройшов в бюджетну комісію, тобто підтримати. Дякую. Дякую, Володимир Дмитрович. Леонід Антоненко, будь ласка. Готується Ігор Мірошніченко. Шановні колеги, ми зараз обговорюємо положення про зміну ставок туристичного збору. Правильно я розумію? А з цього приводу депутатська група «Київська команда» вважає наступне. Ми вважаємо неправильним, що і бідний студент, і богатий турист повинні сплачувати єдину ставку, незалежно від того, від вартості того гостинічного номеру, де вони зупинились. Ми вважаємо хибним підхід, коли дискримінація відбувається не за вартістю проживання, а за паспортом туриста. Цей підхід нам нав'язано законом і внесеними змінами до Податкового кодексу. І ми вважаємо за потрібним встановити єдину ставку і для внутрішнього, і для зовнішнього туриста. Не тому, що ми поділяємо позицію про те, що це має бути єдина ставка, а тому, що ми не поділяємо позицію про те, що дискримінацію треба проводити в залежності від громадянства туриста. Тому є пропозиція схвалити це у першому читанні за основу, потім проголосувати правку про зменшення ставки або про встановлення єдиної ставки 0,5% від мінімальної заробітної плати. Дякую. Дякую. Будь ласка, Ігор Мірошніченко. Ігор Мірошніченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я так само хотів би сказати позицію стосовно ставки збору туристичного, про які вже тут дуже багато говорилося. Однозначно, що не можна диференціювати і застосовувати різні ставки по відношенню до людей, які мають різні паспорти і резиденцію, громадян України чи ні. По-перше, давайте припустимо, що такі ставки будуть застосовані, і з іноземців буде зніматися більший збір. Ми лише більше заженемо у тінь цей ринок, тому що готельєру буде вигідно іноземця представляти нам, фіскальним органам, як українця, і ми не зможемо цього перевірити. Ми маємо створити рівні умови для всіх, і маємо стимулювати готельний бізнес платити більші збори. Безперечно, треба наповнювати бюджет. Але можливості, коли можна ухилятися від сплати бюджету, треба мінімізувати. І мені здається, однакова ставка застосування туристичного збору і для туристів-резидентів, і для нерезидентів, вона є цілком справедливою. Окрім того, давайте не забувати, якщо будуть різні туристичні збори, різні ставки для туристів-іноземців і українців, то у готельєра автоматично, готельєр буде автоматично застосовувати дискримінаційну схему для поселення. Якщо в нього залишається обмаль номерів, він буде віддавати перевагу українському туристові, тому що за нього він буде платити меншу ставку. Загалом, тому що йому менше треба сплачувати фіскальним органам. Ціна номера готелю вказується для всіх громадян однакова. Але підприємець, який надає послуги з поселення, змушений за іноземця буде сплачувати більшу ставку. Або ж вказувати це у своїй ціні, і це буде ускладнювати процес поселення, і цей процес дискримінації, він буде цілком очевидним для іноземних туристів. Тому треба застосовувати однакову ставку. Якщо 0,5 недостатньо, давайте більшу, але однакову для всіх. Дякую, пане Ігоре. Будь ласка, Володимир Рєпік підсумує. Переходимо до голосування за основу. Після цього будемо вносити правки. Володимир Михайлович, прошу. Я хотів би нагадати, шановні... Ближче, будь ласка, до мікрофону. Шановні депутати, я хотів би нагадати, якщо ми говоримо про дискримінацію або не дискримінацію туристів, а саме вони є платниками податків, то що прив'язка до вартості койко-міста... Це, по суті, є дискримінація. І ту редакцію, яку зараз запропонувала Верховна Рада України в плані адміністрування цього податку, і ту базу оподаткування, яка є, вона вирівнює, навпаки, туристів з точки зору оподаткування. Ви ж можете уявити собі ситуацію, що одна сім'я поселяється в один готель, в різні номери і платить різну ставку податку в залежності від вартості номера. Це нонсенс по великому рахунку, хоча такі моделі, такі методи нарахування теж існують в європейській практиці. Кому цікаво, я можу передати, є посилання на сайті на замовлення народного депутата України
проєкт USAID зробив аналіз європейського досвіду використання туристичного збору. Я можу цей матеріал передати для ознайомлення депутатів. Зрозуміння того, що до компетенції органів місцевого самоврядування в різних країнах відносять різні повноваження по адмініструванню ставки. Тому ставка на сьогоднішній день прив'язки до туриста резидент-нерезидент, вона є більш справедливою по відношенню до ставки, яка визначається від результатів господарської діяльності суб'єктів господарювання, які надають ці послуги. І не вони є платниками, вони є фіскальними агентами на користь міста від платника податків до бюджету міста. Стосовно поділу на резиденти-нерезиденти. Це норма закону. Нагадаю, для резидентів гранична ставка встановлення 5%, для резидентів 0,5%. Я для прикладу скажу, що фіскальними агентами станом на 1 листопада минулого року було 498 суб'єктів господарювання, які зареєстровані в органах Державної фіскальної служби, які подавали декларації про сплату цього податку. 3/4 з них віднесені до Офісу великих платників податків. Тому говорити про те, що ми встановлюємо надмірну, це готелі від 3 і вище зірок. Тому говорити про те, що ми встановлюємо надмірну ставку туристичного збору для нерезидентів, я би не став з огляду на те, що ця ставка в перерахунку на євро складає євро 300. І звісно, що вона прив'язана і до тих оцінок, які стосуються рівня життя в країнах Євросоюзу, в інших країнах, де мешканці виявили бажання бути туристами на користь України. Тому просив би ці відомості взяти за основу при встановленні тієї ставки, яка депутатами Київської міської ради буде вважатися справедливою та об'єктивною. Дякую. Дякую, Володимир Михайлович. Ставимо зазначений проект рішення на голосування за основу з рекомендаціями управління правового забезпечення. Прошу визначатись, колеги. За основу з рекомендаціями юристів голосуємо. За 83, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, маємо можливість вносити правки. Розпочне Андрій Странніков, готується Сергій Башлаков. Прошу. Шановний Володимире Володимировичу, Володимир Михайлович під час своєї доповіді зазначив, що туристичний збір – це не єдиний предмет, скажімо так, регулювання цього рішення, а комісію з питань бюджету і соцекономрозвитку так само вносилися інші пропозиції до даного проекту рішення. Тому я просив би першу поставити на голосування протокол правки, які погодила бюджетна комісія на своєму засіданні 29 січня. Це протокол номер 2/158 засідання комісії. Там, де в новій редакції викладаються деякі інші ставки, які не стосуються туристичного збору. А саме для індивідуального садівництва, для колективного садівництва, для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських будівель, для колективного житлового будівництва, для будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання, для будівництва індивідуальних гаражів, для колективного гаражного будівництва і так далі. Я просив би поставити першим на голосування даний протокол, щоб воно стало вже частиною даного рішення. Да, і для представників гаражно-будівельних кооперативів, які сьогодні присутні і в кулуарах, і під стінами мерії, хотілося повідомити, що саме цим протоколом, який пропонується зараз поставити на голосування, встановлюється ставка 0,1% за користування колективними гаражами. Колеги, хочу звернути увагу, що мова йде про протокол засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, датований 29.01.19, номер 08/280/188, який розданий кожному депутату міської ради і є у вас в матеріалах справи. Ставлю на голосування пропозицію Страннікова. Колеги, прошу визначатися. За 76, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Сергій Паладій. Дякую, Володимир Володимирович.
Володимир Михайлович і Андрій Миколаївич, мені дуже приємно, що я був мав участь брати участь у пониженні цих податків. У мене єдине питання, коли, з якого числа ці податки будуть діяти після того, як Київська міська рада прийме остаточне рішення? Дякую. У мене є зустрічне запитання. Яка ваша пропозиція? Моя пропозиція, щоб вони почали ці податки діяти з 1 січня 2019 року. Дякую. Я думаю, що відповідає на це питання Андрій Странніков, будь ласка. Дякую. Оскільки протокол комісії був щойно підтриманий, і зараз ми говоримо тільки про ті податки, які викладені, про ті відсоткові ставки, які викладені... Колеги, будь ласка, увага, це дуже важливо. То я пропоную тоді доповнити пункт 1.3 новим абзацом такого змісту, а саме ставки... земельного податку, визначені цим підпунктів, застосовуються з 1 січня 2019 року. Це не стосується ставок туристичного збору, це стосується тільки тих ставок земельного податку, які є в тому протоколі, які щойно проголосували. Дякую. Підтримується, може бути. Колеги, є правка Паладія і Страннікова, підтримана суб'єктом подання, ставлю її на голосування, прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 0, рішення прийняте. Колеги, наступним запрошую до виступу Юрія Сиротюка, будь ласка. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Депутатська зала Київської міської ради цими рішеннями йде на зустріч соціально незахищеним верствам киян. Ми завжди йдемо на зустріч гаражно-будівельним кооперативам. Але, шановні депутати Київської міської ради і особливо чиновники Київської міської державної адміністрації, минулого тижня я мав виїзне засідання робочої групи Комісії з питань дотримання законності в так званому гаражно-будівельному кооперативі «Надія-3» на вулиці Робітничій 2А. Кілометр вздовж дороги розміщені трьохповерхові споруди, хостели, борделі, магазини. Там ми даємо знижку. Ми би все-таки хотіли, тут є перший заступник міського голови, щоб була створена певна робоча група, і вона дослідила функціонування на території гаражних кооперативів багатоповерхових споруд, незаконно, Микола Юрійович, незаконна врізка в каналізацію, незаконне підключення до електроенергії, трьохповерхові споруди – це не гаражно-будівельні кооперативи. Запишіть собі, будь ласочка, Робітнича 2А. І хотілося б, щоб люди, які незаконно забудували там хостели, готелі і так далі, не мали цих знижок, а знижки мали ті соціально незахищені пенсіонери, люди, які тримають там свої автомобілі, а не утримують борделі. Дякую. Микола Юрійович, я прошу дати доручення профільним структурним підрозділам перевірити інформацію щодо борделів, яку озвучив пан Сиротюк, і поінформувати мене та пана Сиротюка. Будь ласка, Леонід Антоненко. Шановні колеги, в мене буде ціла низка правок, тому я прошу їх ставити на голосування одну за іншою. Взагалі-то настільки важливий проект документу, як цей, про встановлення податків і зборів місцевих, повинен був би розглядатися у двох читаннях. Перша моя поправка, вона стосується того, що ми не погоджуємося з ціновою дискримінацією туристів в залежності від їх паспорту. І ми вважаємо, що ставка має бути єдиною в незалежності від паспорту. Тому слова... Після слів 0,5% слова для внутрішнього туризму і 1% для в'їзного туризму виключити. Таким чином, що ми залишаємо такий текст у розмірі 0,5% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Суб'єкт подання не підтримує. Ставлю на голосування цю правку. Прошу визначатись, колеги. За 23, проти 0, утрималось 37. Рішення не прийнято. Леонід Антоненко, прошу продовжувати. У мене також буде інша пропозиція. Вона стосується зменшення ставки цього збору для
суб'єктів туристичної діяльності, проживання в яких на добу становить менше 800 гривень за добу. Для таких випадків пропонується встановити єдину ставку у розмірі 0,25% від мінімальної заробітної плати. Це означає, що ми для туристів, які шукають можливості проживання по меншій платі у бюджетних сферах, для тих, які намагаються економити, ми даємо пільги для того, щоб вони сплачували менше, ніж ті, які є багатими туристами, які можуть собі дозволити залишитися у готелі великої вартості. Дякую. Володимир Михайлович, якщо є підтримка суб'єкта подання цієї правки, я прошу її сформулювати на стенограму таким чином, щоб це було можливо. Суб'єкт подання хотів би зазначити, що ця опція не є предметом регулювання в базовому рішенні в податковому кодексі. Поділ на резидентів, нерезидентів зафіксований як варіант встановлення ставки. Компетенція ради є саме встановлення ставки. Диференціація ставки від виду діяльності суб'єкта господарювання, який не є платником податків, пане Леонід, він є податковим фіскальним агентом. І на його формування, його ціноутворення не повинна впливати податкова ставка. Суб'єкт подання не підтримує з огляду на це. Зрозуміла позиція. Ставимо на голосування зазначену правку. Леонід Васильович, у нас зараз не дискусія з приводу правок. Ви озвучили, суть зрозуміла, суб'єкт подання висловив свою позицію. Має депутатський корпус можливість визначитись шляхом голосування. За 25, проти 0, утрималось 38, рішення не прийнято. Можна продовжувати, Леоніду Антоненку, прошу. Шановні колеги, ми щойно з вами встановили ставки у розмірі 0,03% для таких цільових призначень колективного житлового будівництва, для будівництва і обслуговування паркінгів та автостоянок, для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Це означає, що наші забудовники, які отримали договори оренди або мають їх на праві власності, ті, що мають на праві власності відповідні земельні ділянки, вони сплачуватимуть у 30 разів менше, ніж та ставка, яка існувала у минулому році. Я пропоную відновити ту ставку, яка була у минулому році, для таких цільових призначень 0,2-0,2. Для колективного житлового будівництва встановити ставку 1%. Це перше. І друге, для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури, це пункт 0,2.10, також встановити ставку 1%. Не 0,03%, а 1%, так само, як це було у минулому році. Володимир Михайлович. Ну, я прокоментую. Є в нас статистика Департаменту земельних ресурсів, яка говорить про те, що забудовники, як правило, не мають земельних актів на землю. Це договори оренди. Ставка договору оренди, вона регулюється в інший спосіб. Вона може бути не нижчою, ніж податок, а, як правило, починається в коридорі від 3% до 12%. Це теж визначено Податковим кодексом України. Є спірним, ми дуже довго обговорювали на комісії з питань бюджету, саме про житлові будинки з вбудованими адміністративними приміщеннями. І дійшли до висновку, що на сьогоднішній день при визначенні цього виду, цього коду земельної ділянки, технологічно неможливо розділити мешканців від об'єктів, які вбудовані в цей будинок. Тому що якщо в земельному кадастрі будуть саме ці ділянки, то ставка 1% буде тоді поширюватися також і на мешканців. Дякую, Володимир Михайлович. Ставлю на голосування зазначену правку. Прошу визначатись, колеги. За 15, проти 0, утрималось 43, рішення не прийнято. Олександр Поживанов, прошу. Олександр Поживанов, фракція «Батьківщина». Шановний Володимир Володимирович, я просив вас перевірити, ну, щоб дати доручення технічним службам перевірити, чомусь постійно злітає кнопка «Мікрофон», не можна записатись на виступ. А щодо даного проєкту рішення, то було багато слушних пропозицій, які, ну, я, може, спробую підсумувати, щоб ми їх врешті-решт проголосували. Пункт
1.3, що з 1.1.2012 року до моменту набрання чинності даним рішенням туристичний збір не буде нараховуватися, тільки немає розуміння у туристичної громади, що ж там буде врешті-решт. І пункт 3.1 все ж таки теж змінити, вказати, що після слів цього положення кома у розмірі 0.48% для і внутрішнього та в'їзного туризму. Прошу суб'єкта питання прокоментувати. Я прокоментую. На сьогоднішній день в зв'язку з тим, що змінилася, причому кардинально змінилася база оподаткування, є таким, що не встановлений, по суті, ставка туристичного збору на території міста Києва. Вона потребує додаткового регулювання саме через цей проєкт рішення, тому що вона буде встановлена відповідно до того, коли набере чинності цей документ, який ви сьогодні проголосуєте або не проголосуєте. І відповідно за період з 1 січня по дату набрання чинності цим документом, ставка туристичного збору в місті Києві є така, що не встановлена. Дякую. Ставлю на голос. Не наполягає, Поживан? Змінити ставку на уніфіковану 0.48 для... А чому не 0.49, а 0.48? Володимир Михайлович, ми не можемо зараз мати дискусію і домовлятись по... Була озвучена правка на стенограму, друга, ми її ставимо на голосування. Колег, прошу визначатись. Суб'єкт подання не підтримує. За 18, проти 0, утрималось 41. Рішення не прийнято. Сергій Башлаков, готується Андрій Осадчук. Сергій Башлаков, київська команда. Я хочу зосередити увагу на такій важливій проблемі, як детінізація ринку стосовно туристичного збору. Наскільки я маю інформацію, зараз з більше ніж 30 мільйонів коштів, які збирає місто з цього збору, порядка 25 тисяч тільки надходить від різноманітних хостелів. Це каже про те, що хостели знаходяться в сірій або в чорній зоні. Я пропоную ввести ще одну градацію. Якщо вартість місця проживання становить менше 500 гривень, ввести зменшуючий коефіцієнт 0.3% для туристичного збору для таких місць проживання в незалежності внутрішній чи зовнішній турист. Я прокоментую дуже коротко. Ви цією правкою пропонуєте повернутися до тої ідеології справляння туристичного збору, яка Верховною Радою була скасована, замінивши на абсолютно іншу, де в основі оподаткування лежить день проживання в готелі, в залежності від резидент-нерезидент. Тобто вона не відповідає податковому кодексу. Ставимо на голосування. Прошу визначатись. За 26, проти 0, утрималось 40. Рішення прийнято. Рішення не прийнято, перепрошую. Також перепрошую Андрія Осадчука. Не може Наталя Манойленко сьомий раз записатись на виступ. То прошу Наталі Манойленко включити мікрофон. Андрія Осадчука підготуватись бути наступним. Манойленко, прошу. Шановні колеги, я прошу вас звернути увагу, ми сьогодні витратили вже більше години часу на обговорення туристичного збору, доля якого, шановні колеги, прошу звернути увагу вас на те, що 6-10-тисячних міського бюджету ми обговорюємо більше години. Давайте все-таки підемо на зустріч малому та середньому бізнесу, який зібрався сьогодні в кулуарах Київської міської ради. Давайте допоможемо людям працювати. Давайте не створювати їм бюрократичні перешкоди. Адміністрування цього збору буде більше, ніж самий збір.
розрізнення, хто такі нерезиденти, хто такі резиденти, вимагає ксерокопіювання повністю паспорта, підрахунку кількості днів, оскільки не можна визначити податкового резидента чи нерезидента за громадянством. Громадянство не дорівнює резидентність. Тому прошу вас все-таки, третя стаття, ставка збору. Пане Рєпік, я розумію, чому ви не погоджувалися з правкою пана Антоненка. Ми не можемо встановити єдину без розрізнення. Але ми можемо сформулювати таким чином. Положення у розмірі 0,5% для внутрішнього туризму та 0,5% для в'їзного туризму. Тоді ми виконуємо умови податкового кодексу. І все-таки у нас не буде дискримінації. Шановні колеги, ми з цим збором різним для іноземців, для нерезидентів і нерезидентів наберемось лише сорому. Ми нічого не заробимо, ми втратимо, репутацію і міжміста. І зрівняємося з такими країнами, як Білорусь, для яких люди діляться на різні сорти. Іноземці, не іноземці, резиденти, не резиденти. Прошу вас все-таки підтримати цей проєкт рішення, цю правку до рішення і встановити 0,5% і для резидентів, і для нерезидентів. Будь ласка, Андрій Осадчук. Шановний пане Рєпік, шановний Володимир Володимирович і колеги, насправді моя пропозиція аналогічна до пропозиції, яку тільки що висловила колега Манойленко. Але я що вам хочу сказати? Якщо ми хочемо підтримувати будь-яку індустрію, ми маємо запроваджувати принципи, не абсолютні цифри, бо ви апелювали до того, що іноземці багаті, а ми бідні. Ми маємо запроваджувати принципи, які мають полягати в тому, що має бути відсутня дискримінація і відсутня асиметрія. От саме за цих принципів можуть розвиватися будь-які індустрії. Якщо ми хочемо залучати туристів, треба прибрати асиметрію і прибрати дискримінацію за паспортом, резиденством і так далі. Ми не заробимо на цьому нічого. Тому, насправді, дослухайтеся і до нас, і до Американської торгової палати, і до всіх. Це не те, за що ми маємо тут сперечатися і ламати списи. Ми зробимо тільки набагато краще, якщо замість цифри 1 ми поставимо 0,5 і таким чином остаточно затвердимо цей проєкт рішення. Дуже вам дякую. Володимир Михайлович, прокоментуєте? Ну, може, я вже не один раз коментував. Напевно, не дійшла інформація про те, що 498 фіскальних агентів, три четверті з яких – офіс великих платників податків. Тобто левова частка надходжень до бюджету міста формується трьома зірками, чотирма зірками, п'ятьма зірками. Де на сьогоднішній день вартість, залежачи від номера, в окремих випадках більша, ніж та, яка є через ставку 1% 41 гривня. Дякую, Володимир Михайлович. Ставлю правку, яку озвучили Наталя Манойленко, Андрій Осадчук, на голосування. Прошу визначатись, колеги. За 29, проти 0, утрималось 29. Рішення не прийнято. Колеги, маємо можливість ставити на голосування зазначений проєкт рішення в цілому з усіма проголосованими правками. Прошу. Перепрошую. Щось відбувається з системою, колеги. Перепрошую кожного, в кого виникла проблема з цим. Стараємось налагодити. Дрібні технічні труднощі будуть усунуті. Будь ласка, троє ще записаних є, тоді будемо підводити риску. Олег Макаров, Сергій Паладій і Андрій Странніков, заключне слово. Олег Макаров, прошу. Шановні колеги, я тільки зараз зверну увагу, що ми порушили регламент, включаючи це питання до порядку денного. Хочу нагадати, що згідно частини 5 статті 34, в разі якщо суб'єктом подання є виконавчий орган Київради, письмове обґрунтування винятковості та невідкладності також має бути підписане міським головою. Олег Анатолійович, цього проєкту рішення додано письмове обґрунтування невідкладності та винятковості без підпису міського голови, а з печаткою згідно оригіналу. Такого не допускається згідно регламенту. Крім того, зверніть увагу на дату. Дата стоїть 21.01.2019 року.
А президія у нас відбувалася саме 21.01. І міський голова міг би на президії виступити. А формував він порядок денний 24-го і без будь-якої невідкладності міг би включити в порядок денний, якби воно пройшло, пройшло попередній розгляд. Попередній розгляд пройшло тільки 30-го числа, коли підписав керівник управління правового забезпечення. Значить, міський голова ніяких заяв, ніяких обґрунтувань письмових не підписував і не міг підписувати в зв'язку з своєю відсутністю. І вважаю, що зараз вона включена в порядок денний з порушенням регламенту. Пропоную його не підтримувати в будь-якому випадку в цілому, залишити в першому читанні і провести розслідування, хто подає оці от папери згідно оригіналом, без підпису міського голова, голови і фактично фальсифікує документи, які стосуються розгляду питань порядку денного. Пропоную не підтримувати в цілому, в тому числі і тому, що правка про готельний збір не підтримана, яку оголошували не один народний депутат і не один депутат Київської міської ради. В цілому це нам не дає можливість прийняти зараз для того, щоб потім не було оскаржено, для того, щоб не було потім додаткових розслідувань питання потрапляння в порядок денний документа поза регламентних процедур. Дякую. Дякую, Олег Анатолійович. Всі ваші зауваження почуті. Будь ласка, пан Сергій Паладій. Прошу підготуватись Володимира Ялового. Колеги депутати, я звертаюся до вас особисто. Чому? Щоб поставити в цілому на голосування даний проект рішення, тому що під стінами мерії у нас багато людей, які чекають на пониження податку. Володимир Володимирович, і звертаюся до вас з проханням, якщо можна змінити ставку для внутрішніх туристів. Сьогодні вона у нас пропонована 0,5 на 0,4 для внутрішніх туристів. Поставте, будь ласка, на голосування дану правку. Дякую вам. Колеги, ставлю пропозицію Паладія на голосування. Колеги, важлива правка. Прошу брати участь в голосуванні. За 62, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Володимир Яловий, будь ласка. Шановні колеги, ми обговорюємо, тут хтось говорив уже, це питання, яке виїденого яйця, будь ласка, відійди трошки, виїденого яйця не коштує. Ви розумієте, на імідж України воно абсолютно не впливає. Воно не впливає і на цих іноземців, які приїдуть сюди по туристичним запросам своїм. Тому що ми, коли їдемо за кордон, ми навіть не питаємо, там чи 10 євро, чи 12, чи 15, ми змушені платити ці гроші. І я не думаю, що якийсь іноземець, приїхавши сюди, не зможе заплатити там півтора чи два долари за туристичного збору. Шановні колеги, давайте проголосуємо це рішення так, як вирішила бюджетна комісія, і так, як пропонує фінансовий департамент. Дякую. Дякую. Колеги, є необхідність заключного слова? Є. Странніков, прошу. Можна? Шановні колеги, ну, насамперед хотілося, щоб ми справді сьогодні не емоційно, а виважено і фахово приймали дане рішення. А поки що в залі у нас домінують емоції. Домінують слова «багато», «мало», «дискримінація» і так далі, такі емоційно забарвлені, тобто ті, які точно зайві, коли ми приймаємо такий документ. Насамперед, про що хотілося б сказати? Тільки за минулий рік місто Київ відвідало 2 мільйони іноземних і майже 3 мільйона внутрішніх туристів. В той час туристичний збір, який ми зібрали в минулому році, становив всього-навсього 33 мільйони гривень. І хоч як нас не закликають говорити не цифрами, все-таки давайте говорити цифрами. Тому що слова «багато-мало» або «дискримінація» – це, знову ж таки, я повторюю, не те, чим ми маємо зараз оперувати. А цифри дуже прості. 21 гривня – 0,5% для внутрішнього туриста, а після того, як було проголосовано поправку нашого колеги Паладія, це взагалі становить трошки більше 16 гривень і 42 гривні для туриста іноземного. Я думаю, всі ви буваєте за кордоном. Я думаю, всі ви сплачуєте там туристичний збір. І я думаю, всі ви помітили, що менше ніж 1,5-2 євро
1,5-2 євро туристичного збору в Європі, в розвинених країнах не існує. Я вчора, готуючись до цієї, до цього пленарного засідання, знайшов випадково у себе в документах рахунок із апартаментів, навіть не з готелю, а із апартаментів в такій країні, як Словенія, далеко не найдорожчій країні Євросоюзу, де все, скажімо так, є в середньому рівні по цінах. Так от, ставка туристичного збору 2 євро 50 центів в Словенії. І депутати словенського парламенту чомусь не ходять при цьому на засідання місцевих рад і не агітують, що це багато для українців. Давайте її зменшимо або знизимо. От. А з приводу того, що ця дискримінація, про яку сьогодні ми говоримо, у нас так часто слово це лунає в залі, тут треба, на жаль, подякувати нашим колегам з Верховної Ради, які в статті 268 прописали цей розподіл на внутрішніх туристів і приїжджих, мається на увазі, і за кордону. Тому наш туристичний збір в цьому році має всі шанси бути збільшений в його надходженні десь до 150 мільйонів. І для того, і це буде зроблено в абсолютно спокійний і ненапряжний для всіх спосіб, який не вдарить по кишені ні внутрішнього туриста, ні туриста із за кордону. Таким чином, розуміючи, що ми уже зараз своїм голосуванням знизили дещо ставку нашого туристичного збору, у мене буде ще пропозиція одна. Володимир Володимирович, я просив би поставити на голосування, щоб ще полегшити податковим агентам трошки життя, прибрати авансування. А саме, в статті 7.1 нашого порядку, який ми сьогодні затверджуємо, слова «або авансовими внесками до 30-го числа включно кожного місяці», до 28-29 включно на підставі рішення Київської міської ради прибрати. Таким чином ми прибираємо авансування і податкові агенти, які насправді не сплачують цей туристичний збір, а сплачують його туристи. Це маніпуляція, коли розповідають про те, що готелі тепер змушені підняти свої ціни. Ціна залишається та сама. Просто Андрій Миколаївич, зрозуміла ваша правка. Тому є пропозиція іще, щоб полегшити трошки життя готельному бізнесу, якщо вони вважають, що ми його ускладнюємо, зараз проголосувати ту правку і фактично на квартал ми звільняємо їх від необхідності сплати авансом. Абзац другий. Тобто, будь ласка, Андрій Миколаївич, чітко на стенограму озвучте правку, щоб нам було простіше випустити це рішення. В проєкті рішення в додатку 4 положення про туристичний збір ми говоримо про те, що в пункті 7.1 слова «або авансовими внесками до 30-го числа включно кожного місяця» в дужках «у лютому до 28-29 включно» на підставі рішення Київської міської ради виключити. Тобто крапка ставиться після слів «за звітний податковий квартал». Крапка. Прошу поставити на голосування. Ставлю на голосування правку Странникова. Визначаємось. За 84, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. І у зв'язку з тим, що щойно була проголосована ця правка, наступний, другий абзац цієї ж частини, 7.1, пропонується виключити. Ставлю на голосування правку Страннікова наступну, будь ласка. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Валерій Гомоненко, прошу, і переходимо до голосування. Валерій Гомоненко, фракція «Батьківщина». Я хотів би звернути увагу колег-депутатів, що ми приділили багато часу дискримінації стосовно податку туристичного. Але хочу також звернути увагу, що даний проєкт рішення прибирає іншу дискримінацію стосовно житлових податку на землю житлових будинків, які є, мають нежитловий фонд і без нежитлового фонду. Тобто різниця в податку в 10 разів.
Вибачте, чим відрізняється житловий будинок з торгово-офісними приміщеннями на першому лише поверху від іншого? І цей якраз проєкт рішення цю дискримінацію прибирає. Більш того, навіть в попередньому рішенні була ще одна дискримінація. Житловий будинок не дооформив земельну ділянку до кінця, податок відрізняється в 30 разів. Тому прошу звернути і на це увагу, шановних колег. Дякую, пане Валерію. Ставлю на голосування зазначений проект рішення з усіма проголосованими правками. Прошу визначатись, колег. В цілому голосуємо. За 76, проти 0, утрималось 6. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступним було внесено як невідкладним проект рішення про розірвання договорів оренди земельних ділянок для забудови об'єктами житлового і соціально-побутового призначення у житловому масиві Осокорки Центральні у Дарницькому районі міста Києва. У другому читанні доповідає керівник, будь ласка, до трибуни, керівник профільного департаменту Петро Оленич. Петро Оленич, будь ласка. Доброго дня, Петро Оленич, директор департаменту земельних ресурсів. Це проєкт рішення, ви його вже розглядали, документи всі додані. Єдине, що я можу констатувати, сума боргу не зменшилася, а навпаки збільшилася. Станом на 31.12 сума боргу за підрахунками департаменту земельних ресурсів складає 73 мільйони 636 тисяч 624 гривні 30 копійок. ТОВ «Контактбудсервіс» відмовляється сплачувати зазначений борг по рентній платі. В принципі, позиція, на жаль, не змінилася в цих договірних відносинах. Дякую. Ви завершили? Будь ласка, Сергій Лосовський. Шановні колеги, просив би вашої згоди для того, щоб надати можливість виступити юристу, який представляє справді громаду, яка виборює право на існування екопарку Осокорки, Олексію Петренко. Дякую. Колеги, ставлю на голосування питання щодо надання слова на пропозицію Сергія Лосовського, надання слова Олексію Петренку. Прошу визначатись, колеги. Щодо надання слова голосуємо. Може питання буде. За 77, проти 0, утрималось 0, рішення прийняте. Прошу пана Госовського забезпечити присутність в залі Олексія Петренка. Будь ласка, просив би вас скластись в регламент 3 хвилини по можливості. Да, дякую. Шановні головуючі, шановні депутати, мене звати Петренко Олексій, я представляю громадську організацію екопарк Осокорки. В першу чергу хотів би від громади міста Києва, від громадської організації подякувати вам за послідовну, чесну, відкриту і принципову позицію щодо прийнятого рішення, наслідком якого було прийняття в першому читанні рішення про розірвання договорів оренди забудовникам, який є інструментом в руках банка «Аркана». На сьогоднішній день єдиним моментом, який турбує громаду, є, який ми хотіли вам донести, те, що існує наявність ухвали про забезпечення позову судді колядника Чебиряка. Ми хотіли би звернути вашу увагу і закцентувати увагу на цьому, щоб наявність даної ухвали не розділила вас і ваші думки, а наявність даної ухвали навпаки об'єднала вас. Оскільки ми розуміємо, що все місто дивиться, всі громадяни дивляться і зважають, чи зможе заставити Київську міську раду суддя Колядник не приймати рішення, функції яких визначені законами про місцеве самоврядування, Конституцією України, Законом України про місто-герой Київ.
Земельним кодексом України. Це є нонсенсом, щоб Київській міській раді забороняли приймати рішення щодо тих питань, які є в їхній компетенції. Ми віримо в послідовність ваших дій і намірів, відкритість вашої позиції. І просимо підтримати проєкт рішення в другому читанні так само одноголосно, як ви підтримали цей проєкт в першому читанні. Дякую. Дякуємо вам. Будь ласка, Сергій Голосовський, готується Андрій Странніков. Шановні колеги, хотів би звернути вашу увагу на одну важливу обставину. Ми знаємо, що дуже непросто просувається цей проєкт про розірвання договору оренди для цього забудовника. Ми знаємо, скільки там порушень. Ми знаємо, яку це несе загрозу, ця забудова. В цілому, не тільки екосистемі осокорків, а я думаю, що вона прямо впливає на те, як буде жити далі Лівий берег, бо там іде мова про будівництво 40-25 поверхів. Отже, я би хотів звернути вашу увагу на те, що сьогоднішнє голосування, воно, якщо навіть буде через якийсь черговий судовий позов дивний скасовано волевиявлення Київської міської ради, я хотів би сьогодні, щоб існувала чітка позиція Київради. Ми так само моментально зареєструємо новий проєкт рішення в такому випадку, все одно про розірвання цих договорів оренди, і ми не допустимо цієї ганебної забудови. Я би хотів так само наголосити на тому, що під час розгляду цього питання, цього проєкту на містобудівній раді було знайдено чимало порушень, дуже суттєвих порушень. Вони стосувалися в тому числі там пожежної безпеки і так далі. Тобто те, що там намагаються побудувати, воно цілком не співпадає, цілком протирічить тому, що має відбуватися в місті для того, щоб воно ставало більш комфортним, а не навпаки. Тому сьогоднішнє голосування, воно є принциповим, і позиція в цілому, не тільки в рамках сьогоднішнього пленарного засідання і голосування в порядку невідкладності, а послідовної, однозначної позиції. Там не має бути цієї забудови. Дякую. Колеги, багато людей записалися з цього приводу. Я так розумію, що в зв'язку з тим, що воно подання від всіх фракцій і підтримане київським міським головою, чи є необхідність обговорювати, чи хтось наполягає? Є пропозиція виступу від фракції, переходимо до голосування. Будь ласка, Юрій Сирочук розпочне. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хочу нагадати, що ще з початку цієї каденції депутатами від фракції «Свобода», зокрема Володимиром Бухняком, був зареєстрований відповідний проєкт рішення щодо розірвання даного договору оренди. Ми вважаємо, що на тому місці має бути повноцінний екопарк і жодних забудов. Ми взагалі переконані, що в Києві потрібно накласти вето на комерційне і житлове будівництво до ухвалення нового генерального плану розвитку міста. З іншого боку, знову ж таки, за присутності радників міського голови, першого заступника міського голови, якось дивно складається ситуація з юридичною службою Київської міської ради, яка інколи програє судові позови відповідним забудовникам. Зараз би хотілося від управління юридичного почути відповідь, чи наше рішення не дасть додаткових аргументів недобросовісному забудовнику далі здійснювати свої дії. І дуже би хотілося, щоб ми більш наполегливу позицію приймали ще до рішення будь-яких судів. Дуже дякую, ми голосуватимемо за. І Юрій Миколаївич залишив 40 секунд Святославу Кутняку з приводу позиції юридичного управління. Колеги, рекомендації до цього проєкту рішення є за підписом керівника управління правового забезпечення. Вони роздані кожному депутату міської ради. Будь ласка, Святослав Кутняк, 40 секунд. Прошу вкластися. Щодо даного проєкту рішення, зрозуміло, що його треба підтримувати, і дана ініціатива ще була зареєстрована влітку. Питання полягає в тому, що дуже шкода, що в особі міського голови і депутатського корпусу ці процеси гальмувалися. Але питання полягає в тому, що у нас повинна бути продемонстрована політична воля, в тому числі для майбутніх інвесторів, щоб вони побачили червоне світло, що ми розриваємо довір. Тому що коли ми розриваємо довір, м'яч буде на нашій стороні, тому що тоді буде можливість скасувати всі дозвільні документи, тоді буде у мешканців повністю юридичні підстави зупиняти цю забудову. По-друге, в мене
півтори хвилини, а не 40 секунд, при всій повазі, тому дозвольте завершити. Що стосується даних судів, зрозуміло, що в судах у нас буде дійсно дуже непроста ситуація, і найважніше, що громада, яка знаходиться в кулуарах і яка на місці боронить, розуміє всі наслідки прийняття даного рішення. Але питання полягає в тому, що ми виграємо дорогоцінний час. Якщо не помиляюсь, забудовник взагалі у нього закінчиться договір до 20-го року. І ми повинні робити максимально всі можливі кроки в стінах Київради, в тому числі запити, звернення, розривання, щоб не допустити там будівництва. І наостанок, як показує практика, дуже багато несумлінних забудовників іноді навіть плюють на договори оренди. Я б хотів би закликати, щоб це можливо закріпилося протокольним дорученням, що навіть після того, як розривається договір, щоб його максимально швидше зняли з реєстрації, щоб так само було ініційовано виконавчим органом скасування всіх дозвільних їм документів, а по-третє, зробити все можливе, щоб дійсно там на сьогоднішній день не громада зупиняла, а виконавчий орган КМДА, який у нас існує, не допустив там будівництва і щоб були збережені екопарк Осокорки. Дякую. Дякую, пане Святославе. Кожне ваше прохання виписано напряму в проєкті рішення, яке запропоновано вам до уваги. Будь ласка, Андрій Странніков, переходимо до голосування. Дякую. Шановні колеги, ну, хто би не прийшов до влади, завжди стикається з спадщиною тих, хто цю владу залишив. І нам, звичайно, як владі, як провладні фракції у Київській міській раді, мабуть, найважче в усіх ситуаціях, коли необхідно дивитися і слухати всі сторони. Але Київська міська рада повинна чітко завжди демонструвати, що відхід від принципів, які ми проголошували, коли приходили до влади, неприпустимий. Тому до даного забудовника уже, як то кажуть, застосовувалися різного роду намагання його почути і йому пояснити ситуацію і позицію Київської міської ради. І справді я тут погоджуюся з тим, що інші забудовники, які не чують Київську міську раду, а рішення в першому читанні було прийнято ще 6 грудня 2018 року, і даним забудовником не було зроблено нічого для того, щоб якимось чином ситуацію вирівняти, кожен із цих забудовників неминуче, як то кажуть, неминуче зустріне принципову позицію всієї сесійної зали. Те, що даний проєкт рішення підтриманий всіма фракціями в першому читанні, це говорить про те, що і сьогодні в цій сесійній залі буде повна підтримка. Я пропоную саме в редакції першого читання, оскільки жодна із правок не пройшла до другого читання, ставити його на голосування та розривати даний договір. Дякую. Дякую. Колеги, ставимо на голосування зазначений проєкт рішення в редакції першого читання. Прошу визначатись. За 77, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую, колеги, працюємо далі. Наступний проєкт рішення, який був внесений як невідкладний, має назву про затвердження змін до положення про громадський бюджет міста Києва, затвердженого рішенням Київської міської ради від 22 грудня 2016 року, номер 787/17-91. Доповідає керівник департаменту фінансів Володимир Репік. Пане Володимире, будь ласка. Будьте добрі, графічні матеріали на екран. Дякую. 2,5, я спробую вкластися. Будь ласка, Володимир Миколаївич. В нас передбачалося, що ми вдосконалюємо саме положення про громадський бюджет. Ми провели консультації з громадськістю, думки у нас з цього приводу в окремих випадках розділилися. Узгодженої позиції на сьогоднішній день ми поки що не маємо, тому було прийнято на останньому засіданні компромісне рішення з тим, щоб не зволікати, з тим, щоб стартував громадський бюджет поточного року, подати на ваш розгляд виключно параметри, а ця вимога зафіксована безпосередньо в положенні про громадський бюджет, подати параметри на 2020 рік і таким чином розпочати процедуру громадського бюджету поточного року, паралельно працюючи над вдосконаленням положення про громадський бюджет. Параметри ці передбачають, що ми фактично після набрання чинності цим рішенням зможемо перейти до тих етапів, які передбачені вами в положенні про громадський бюджет міста Києва.
він буде здійснюватися на тій самій платформі, на якій здійснювався в минулому році. Методологічних змін до проходження цього громадського проєкту жодних не носиться. Просив би підтримати цей проєкт рішення. Якщо є запитання... Ну, я, можливо, тоді на загал озвучу ті числові характеристики, які в нас склалися за результатами громадського бюджету минулого року. До проєкту було долучено майже 500 000 киян. Було подано проєкті, от, будь ласка, динаміку на слух спробуйте. 2017 рік – 497 проєктів, 2018 – 809 проєктів, 2019 рік – 1137 проєктів. Це проєкти різні за своєю значимістю, за своїм соціальним спрямуванням, за своїми бюджетами. Але логіка цих проєктів одна – це є спільне рішення і виконавців цих проєктів, органів державної влади і авторів цих проєктів реалізувати ті проєкти, які громада виявила найбільшу зацікавленість. Власне, це є логіка громадського бюджету. І якщо буде вами підтримано цей проєкт рішення, який сьогодні вноситься на розгляд, то цей рік також, я думаю, не менше зацікавлених осіб подадуть свої проєкти для участі в громадському бюджеті наступного року. Дякую вам, Володимир Михайлович, за доповідь. Колеги, є необхідність обговорювати. Будь ласка, відразу зауважу, в кого є питання. Будемо голосувати з правками профільної комісії, рекомендаціями управління правового забезпечення. Будь ласка, Юлія Ярмоленко. Так. Пане Володимире, у мене до вас таке запитання. Щодо параметрів, наскільки я брала участь у тих робочих групах, які були організовані спільно з громадами і з учасниками проєктів, обговорювалися, багато дійсно роботи було проведено, я вам за це дуже вдячна, але я знаю, що принциповими питаннями було дати голосування за проєкти. І всі люди, які брали участь у цих в голосуваннях за проєкти, ми і так, ну, наголошую, що ми перенесли голосування з жовтня місяця і з вересня, як в цьому році це було. Це було важливо, всі дослухалися щодо бюджетного кодексу і так далі. Але питання, що 27 травня – це надто далека дата для голосування. По-перше, якщо брати, що багато учнів і учнівських громад, школярів, батьків долучаються до цього процесу, крім того, що літній період іде відпусток в червні, це зриває можливість долучити до голосування дійсно великої кількості людей. Тут я, Володимир Володимирович, у вас теж як одного з ініціаторів і підтримки розвитку громадської позиції, громадського бюджету в рамках Києва, де ми є прикладом для країни. Прошу зазначити, що зміна дати з 15 травня. Це обговорювалося, навіть позавчора, коли йшли розмови, мова стосувалася цих дат. Це важливо для кількості учасників, які візьмуть участь у голосуванні. І для того, щоб дійсно ми популяризували... Володимир Ильич, підтримується. Якщо ви уважно звернули увагу на слайді, саме ця дата, яка була запропонована громадською бюджетною комісією, включена в базовий проєкт рішення, подавався ще в грудні минулого року, вона була включена як компромісна за результатами обговорення і підтримана як висновки бюджетної комісії до цього проєкту рішення. Сергій Усовський, будь ласка. Шановний головуючий, це питання безпосередньо не стосується громадського бюджету, який обговорюється. Тим не менше, воно стосується питання, яке фактично було в форматі не тільки громадського бюджету, а й серйозного обурення громади, коли мова йшла про забудову на Андріївському узвозі. Я просив би вас надати протокольне доручення, бо є інформація, що досі не відбулися дії щодо розірвання договору оренди з забудовником підприємства «Марком», щоб для стенограми було важливо, щоб все прозвучало. Отже, перевірити стан виконання рішення Київради про розірвання договору оренди з ТОВ «Марком» від 29 листопада 2018 року, номер 209/62/60. Зокрема, мова йде про виконання пунктів 2.1, 2.2 і пункту 3. Дякую. Дякую, пане Сергію. Надайте, будь ласка, у нас є з вами вже гарна практика в письмовому вигляді, і воно буде сформульовано саме так, як вам буде зручно. Колеги, наразі є ще наполягання на обговоренні? Володимир Бондаренко, прошу.
І переходимо до голосування, колеги. Дякую, Володимире Володимировичу. Я хочу вам сказати, шановні друзі, громадський бюджет – це дуже хороша річ, і безумовно він повинен враховувати думки і побажання громадян, мешканців міста Києва. Вчора на Погоджувальній раді я прошу питання, яке можете віднести до цього питання, можете не відносити, але воно важливе для киян. Кожен з вас, під'їжджаючи до Київради чи йдучи по Хрещатику, помічає, що вже більше року не функціонує підземний перехід від універмагу і на той бік, а також поперек Хрещатику. Це призводить до неоправданих зупинок транспорту, гальмування руху. Це все рік готовий, мені здається, повністю підземний перехід, чому не закритий. Прошу дати протокольне доручення, щоб нам чітко доповіли в залі сесійній, що буде зроблено, коли і коли цей перехід зафункціонує так, як треба. Вибачте, що, можливо, хтось вважає, що це не по темі цього бюджету, але воно громадська думка змушує нас розглянути це питання. Дякую. Дякую, Володимир Михайлович. Прошу підготувати відповідне протокольне доручення. Наразі ставимо... Будь ласка, від фракції виступ Юлії Ярмоленко. Від фракції. Ще одне питання, яке теж важливе з точки зору долучення громади до формування громадської бюджетної комісії. Наскільки я бачу по датам, там визначено 2 березня 2019 року. По суті, місяць для того, щоб це сформувалось. Там по положенню є 21 день для проведення голосування і взагалі проведення, по суті, періоду голосування. Чи встигнуть? А по суті, я знала, що це було теж спірне питання при обговоренні з громадами і учасниками. Сьогодні у нас 31 число за 10 днів, ті, хто бажають подати заявки на участь. Всі, до речі, громадська бюджетна комісія, члени громади були проти. Тому тут питання хоча б на 15 днів продовжити, щоб було в нас місяць для інформування людей про те, що треба створити цю комісію. Я не кажу вже, що вони мають діяти там до середини квітня. Я знаю позицію, що це має бути нова комісія в складі і так далі. Але є напрацьовані положення разом з вами і ними, щоб прийняти це положення до цієї комісії, і хоча б там до кінця березня має бути сформовано. Тобто тут треба узгодити, бо ми просто, знаєте, якщо б ми не зробили якісь кулуарні моменти. Ну, кулуарних моментів не буде, але ми повинні дотриматися того принципу, що новий громадський проект – це нова громадська бюджетна комісія, тому дуже дивно виглядає позиція громадської бюджетної комісії продовжити свої повноваження на цикли нового громадського бюджету. Ми виходили з того, що ту дату, яка є кінцевою для підведення підсумків і формування нової громадської бюджетної комісії, достатньо, і вона відповідає кількості днів, які передбачені положенням. Саме положення, я нагадаю, ми зміни не вносимо. Наполягає Ярмоленко на голосуванні правки? Не наполягає. Ставимо на голосування зазначений проект рішення з правками. Наполягає Ярмоленко на голосуванні цієї правки. Ставимо на голосування зазначений проект рішення з правками комісії і рекомендаціями управління правового забезпечення за основу. Прошу визначатись. За 75, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставимо на голосування правку, озвучену Юлією Ярмоленко. Суб'єкт прошу визначатись. Подання не підтримує, вважаю, що це є перехід повноважень громадської бюджетної комісії, яка створювалась для минулого проєкту, на новий проєкт. В цьому залі неодноразово лунала команда владу геть, коли мова йшла про те, що попередній склад Київської міської ради затягував свої повноваження. Зрозуміла позиція суб'єкта подання. Ставимо на голосування. Прошу визначатись, колег. За 50, проти 0, утрималось 7, рішення не прийнято. Ставимо на голосування проект рішення в цілому. Не було проголосування. В цілому голосуємо, колеги. З правками комісії і рекомендаціями управління. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Олег Петровець, прошу. Готується Олег Макаров. Олег Петровець, будь ласка. Шановний Володимир Володимирович, це рішення нагадало мені про те, що в нас в
в окрузі є станція електрички Київ-Дніпровський. При формуванні бюджету я вас просив дати протокольне доручення, щоб департамент транспорту подав пропозиції до коригування по відновленню її. Але я так розумію, що вони злилися, ці два протокольні доручення, тому що ще інші були, і секретаріат в стенограмі не побачив цього протокольного доручення. Тому я вас дуже прошу дати його повторно департаменту транспорту, щоб таке воно було дуже чітко звучало, і щоб ініціативні групи, які зараз хочуть по громадському бюджету запустити цю ініціативу, направляли свою ініціативність в більш креативні речі. Дякую, пане Олеже. Щоб не допустити більше подібних ситуацій, прошу також в письмовому вигляді надати до президії. Секретаріат прошу підготувати на підставі письмових матеріалів пана Петровця і пана Госовського відповідні протокольні доручення. Олег Макаров, прошу. Я прошу дати протокольне доручення заступнику керівнику апарату виконавчого органу Київської міської ради Євгену Ситниченку після обіду прибути в сесійну залу, пояснити щодо подачі письмового обґрунтування невідкладності та винятковості документу без підпису міського голови, а лише з печаткою з оригіналом згідно, і надати мені особисто оригінали письмових обґрунтувань для огляду. Дякую. Прошу секретаріат підготувати відповідне протокольне доручення. Колеги, оголошується обідня перерва до 15:00.